Давайте далі подивимося сюжет про те, наскільки безсмертна поезія. Чи задавались ви питанням, навіщо взагалі вірші? Поезія – це поєднання думки та почуттів. Перші згадки про поезію були датовані 23-м сторіччям до нашої ери. Колись у стародавньому Єгипті писали віршами священні тексти для того, аби підтримати божественний культ збереження душі в загробному світі. Перший всесвітній день поезії пройшов у Парижі. Так, 1999 року ухвалою 30-ї сесії ЮНЕСКО було встановлено Всесвітній день поезії, який відзначається щороку 21 березня. Поезія може стати відповіддю на найгостріші і глибокі духовні питання сучасної людини. Але для цього необхідно привернути до неї якомога більше широку суспільну увагу. Наступний вірш, який ви почуєте, багато хто може не зрозуміти одразу. Але Олег чітко пам'ятає, як сидів на одних парах під час навчання на юриста. Відкривши зошит та почав записувати свої перші рядки. Сонце тижні мотає, відпустить за власний рахунок. І так, типу. І далі. І якось з ним було так, що от це той випадок, я не люблю ці банальні кліше, але це той випадок, коли він писав все сам, по суті. Я думаю, достатньо накопилося цих образів за той час, що я їх носив в собі. Завдяки творчості письменників, прозаїків та поетів, літературна скарбниця суспільства насичена кольоровою та багатою мовою. Адже людина може відчути через тексти автора душевні хвилювання та почуття. Ніколасон зізнається, що поезія підкупила його саме своєю чесністю та вмінням передавати емоції за допомогою слів. І дуже багато талановитих людей, які раніше сиділи десь от себе в шкафчик писали, вони можуть тепер показувати себе. І я боюсь просто загубитися в цьому потоці. Але якщо це дійде все ж до майбутнього, я, знаєте, в моїх творів є така одна особливість, не знаю, чи вона позитивна, чи негативна. Я не дуже сильно ними зачіпаю певні соціальні повістки, певні ідейні повістки, чи що. Не того, що я не хочу, а то, що в мене не виходить. Я в інший бік мені копається. Я не можу. Якщо я пишу там про природу, духів, пантеїзм, це все я не вплету туди ніякий наратив там про свободу. Тарас Малкович, український поет та перекладач, почав писати ще в 5 років свої вірші. Але на тому можна було б робити крапку, здавалося б. Фактично, з дитинства він говорив римами, адже в сім'ї була традиція римувати слова. І наступний свій крок знайомства з поезією він зробив вже у 19 років. Зараз же в роботі з перекладами римування дуже сильно допомагає тримати себе в тонусі перед написанням наступного шедевра, розповідає Тарас. Ти виступаєш на одній сцені там з музикантами, яких ти обожнюєш. Це просто фантастично. Свій перший знаковий вірш Тарас Малкович написав, як не дивно, в літаку зимою. Вірш вийшов дуже агресивним. Чи якусь агресію, чи якісь просто переживання під час Майдану. І воно мені виплеснуло, і я в літаку зразу після турбулентності, просто відразу за хвилину написав вірша. Такого дуже агресивного, можливо, найжорстокішого з моїх віршів, хоча мої вірші досить добрі. Якщо б завтра кінець і тишина вокруг, ти посмотрел би мені вслід, не замикає круг. Сучасна поезія нестандартна та унікальна, а унікальна вона саме людьми, що її створюють. Наприклад, ця дивовижна дівчина створює образи поезії та музику одночасно. Віка Вишня розповідає, під час написання віршів не думає взагалі. Вона просто знаходиться в потрібному стані своїх особистих почуттів. Та в комбінації мелодій народжуються поетичні символи. Частіше за все в мене виникає це натхнення, так, бажання писати перед сном саме. Ось, і що головне, це не в тиші, а я дуже люблю на фоні собі включати якесь фоно, фортепіано, музику. Нема такого, що прям класику, ні. Просто от я заходжу, знаходжу якусь музику саме фоно. І от це мені дуже допомагає знайти оцей настрій, якось війти в оцей потік і писати. У світі існує досить багато методів, як долучитися до святкування Всесвітнього дня поезії. Серед них – ворожіння на поетичній збірці, провести літвечір або навіть просто купити нову книгу. Ми вирішили поцікавитись у киян та гостей столиці, чи розрізняють вони поняття поета та письменника, і, власне, залучити їх до поетичного челенджу. Поезія – це для мене в першу чергу можливість якоїсь рефлексії себе, тому що саме читаючи поезію, ми можемо сконцентруватись не саме на сюжеті, який є в прозі, а відкрити якісь глибші думки, які хотів нам передати автор. Для мене це якийсь передача душевного стану автора, що він хотів донести про своє внутрішнє переживання. Мабуть,
Євгеній Онегін. Який вірш? Найпопулярніший? Найпопулярніший? Я вас любив, чи ваші болі? Були і ті, хто не дуже полюбляє прозу. Чесно, я не дуже люблю поезію, я якраз таки по прозі. Ще Роберт Фрост писав: «Поезія – це коли почуття знаходять думку, а думка – своє почуття». Поезія допомагає висловити свої почуття, рятує, лікує та може навіть знайти в людській душі справжні скарби. Я думаю, що тут і без слів зрозуміло, що це безсмертний образ мистецтва. Наталія Чинталян, Руслан Онищенко. Правда тут лайв. Ну що, друзі, саме зараз час в інтернеті знайти наш YouTube-канал «Правда тут», підписатися. Дзвіночки, дзвіночки, ви усе вже про них знаєте, ви вже, мабуть, магістр дзвіночків, але все одно натискайте, аби бачити нас кожного дня.